Статус, успіх та багатство – це розповідає годинник Rolex про свого власника. Жодних масових рекламних кампаній, але гучне ім'я на весь світ. Незлічена кількість патентів і ще більша кількість підробок. Майже століття успіху і понад 100-річна історія. З чого все починалось? І як одна війна піднесла компанію на годинниковий Олімп? А інша ледь не зруйнувала вщент всі напрацювання. Компанію Вілсдорф та Девіс, яка в майбутньому стала Ролексом, заснували в Англії у 1905 році німецький підприємець Ганс Вілсдорф та його родич Альфред Девіс. На початку 20-го століття чоловіки носили годинники в кишенях або на ланцюжку на шиї, а жінки саме починали носити їх на руках. Чоловіки ж тоді такий спосіб носіння вважали суто жіночим, адже годинник так більше скидався на прикрасу. Окрім того, наручні моделі мали гірший механізм і не могли похвалитись визначенням точного часу. Вілсдорф поставив собі за мету це змінити, адже вважав, що найзручніший спосіб дізнатися, котра година, подивитись на наручний прилад, а не діставати його з кишені. Ціллю Ганса стало зробити наточний наручний вимірювач часу. Спочатку компанія просто з'єднувала годинникові механізми швейцарського виробництва з британськими корпусами і продавала їх у ювелірні лавки, аби ті торгували годинниками під своїми брендами. У 1908 році фірму перейменували на Rolex, і під цим брендом почали випускати наручні годинники. Всі деталі виготовляла сама компанія. За кілька років втілилась і головна мета Вілсдорфа. Власноруч розроблений компанією механізм отримав сертифікат точності класу А. Це означало, що механізм Rolex присвоїли найвищий клас точності. Окрім Rolex, такі сертифікати мали лише морські хронометри. Підприємцю вдалося зруйнувати міф, що наручні годинники не точні. Однак звичка та міфи так швидко не зникають. Чоловіки й надалі надавали перевагу більш традиційним на той час моделям. Компанія не зробила прориву галузі, як мріяв Вілсдорф. Та й на додачу почалась Перша світова війна, крах усіх бізнесів. Але для компанії Ганса криваві події перетворились на зоряний час, як би жорстоко це не звучало. Адже саме в умовах війни чоловіки змогли належно оцінити зручність наручних годинників. Тому що кинути оком на зап'ястя – те, що пропонував Rolex, виявилося значно зручнішим, ніж дістати і подивитися на годинник. До чого всі так звикли. Rolex буквально стали необхідністю. Компанія отримала шалений попит, популярність і натхнення на нові досконаліші моделі. Так, середині 20-х років з'явилась перша у світі модель водонепроникних годинників – Rolex Oyster, що в перекладі означає «мушля». Та люди побоювались купувати модель, тим паче випробовувати її головну функцію – водонепроникність. Тоді в компанії Вілсдорфа з'явилась ідея – наглядно продемонструвати, що годинник витримає випробування водою. Зробити це потрібно було так, щоб прогриміло на весь світ. В той час молода англійка Mercedes Glades збиралась переплисти Ла-Манш. Rolex вирішили, що це і є їхній шанс довести покупцям, що годинник дійсно можна занурювати у воду. Вони уклали угоду з плавчиною, і вона взяла їхній годинник у заплив. Рекламна кампанія вдалася. Годинник протягом всього часу знаходився у воді і коли дістався на берег, працював ідеально. Експеримент спричинив бум на Rolex Oyster. Та компанія знайшла свій найкращий спосіб реклами. Гонщики, дайвери, спортсмени, пілоти. Rolex надавали свої годинники для екстремальних випробувань найпопулярнішим людям з різних сфер. Успіх компанії з кожним роком лише примножувався, допоки не почалась Друга світова війна. І те, кого вони підтримують у війні, мало неабиякий вплив на бізнес. Ганс Вілсдорф був німцем. І зважаючи на це, почали ширитися чутки, що він не підтримує антигітлерівську коаліцію. Оскільки компанію Rolex вже давно перенесли у Швейцарію, а найбільш популярною вона була у Англії, де починала свій шлях. Нейтралітет чи підтримка Гітлера могли означати кінець компанії. Тоді Rolex не просто заявили про свою позицію, а й підтримали британських та американських офіцерів. Компанія оголосила, що відтермінує оплату за годинники до кінця війни та безкоштовно надішле їх у будь-яку точку, навіть на фронт офіцерам. Щоправда, в такої акції були дві умови. Перше, надішлють годинники тим офіцерам, в яких Rolex-и конфіскували нацисти під час взяття в полон. Друге, аби отримати замовлення, воєнні мають написати листа Вілсдорфу, де розкажуть, за яких умов вони втратили свій годинник.
Така заява мала вражаючий ефект. Підтримка вилилась у зростання популярності Rolex. Разом із пізнаваністю зростала й ціна на продукт компанії. З роками Rolex все більше вважався розкішю. Адже за роки існування компанія запатентувала понад 500 розробок для годинників. А самі ж годинники через показові випробування здобули славу надійних. Їх почали обирати багатії та знаменитості. І до сьогодні найкращою рекламою для Rolex залишаються люди, які обирають їхні годинники.